Всім доброго вечора. Ми надзвичайно раді мати можливість виступити сьогодні для вас і раді, що ви прийшли провести час разом з нами. Піаніно Тарас Кузнєцов. Контрабас Максим Кондратенко. Даніель Кастро. Сьогодні для вас розпочати програма, яка має назву «Частина подорожі». В майбутньому стане альбомом, який ви зможете почути на різних засобах масової інформації. Сьогодні прозвучить тільки частина з альбому, 6 композицій. Тільки що прозвучала композиція, яка отримала назву «Політ над містом». Насправді, можна сказати, що сьогодні це є прем'єра альбому, тому що перший раз ця музика звучить в колективі, і перший раз вона звучить на концерті. Буду багато говорити, скажу декілька слів на рахунок наступних двох композицій. Перша – це композиція, називається «Відношення». Друга – це «Подорож у двох». Декілька слів. Ці дві композиції присвячені людині, яка мені дуже дорога в житті, яка завжди мене підтримувала, всі
Thank you.
Скільки відбувається, що для тебе є люди, які готові тебе підтримати і внести в цю музику щось своє особисте?
Ми зіграємо композицію. Називається. Так, ноти впали і все. Музики нема. Баттерфляй. Не дивлячись на те, що я сьогодні прийшов в чорному, припхав свою концерт чорному. Мені подобається писати музику світлу, чисту, яка дає людям надію і дає людям щастя. Тому я вважаю, що Баттерфляй, тобто для мене вона являється елементом світла. Мої місці.
Все.